Ось так виглядають нові автобуси марки МАЗ. Вони білоруського виробництва, комплектуючи, зокрема, мотор німецького. Загальна місткість одного такого автобуса – 70 осіб. Також тут є спеціальні пристосування для пасажирів з інвалідністю. Це кнопка зв'язку з водієм, пандус і окреме місце в салоні, розповів начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Водій нажимає відповідну кнопочку, наш автобус робить наклон вправо, ось відкривається пандус і зручніше під'їзд інваліду для посадки автобуса. От. Потім водій закриває пандус, автобус вирівнюється і автобус йде далі. Ми не могли знайти виробника, який міг би забезпечити автобуси такої якості, такої ціни. Тому що Львівський автомобільний завод вже не працює. Ті електрони, які робляться, вони є значно дорожчі. Вийшло саме дешевше, саме унікальна ціна якість, власне, цих автобусів. Перевагою є те, що тут є мерседесовський двигун, чимало складових комплектуючих, власне, німецького виробництва. І ми знаємо з досвіду роботи цих автобусів в країнах Балтії, також в інших країнах, що вони себе дуже добре зарекомендували. Курсувати нові автобуси почнуть через 2 тижні, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрюк. Будемо їх використовувати, так би мовити, обкатувати на новому автобусному маршруті номер 21. Він з'єднує управління соціальної політики з вулицею Бродівською, Сонячним масивом, Аляскою, другою міською лікарнею та Східним масивом. Також ці автобуси будуть у вигляді обкатки виїжджати на 35-й маршрут. В кінці березня в нас буде проведений конкурсний відбір перевізників на нову маршрутну мережу. І одразу після цього конкурсного відбору, в квітні місяці, ці автобуси, які ви бачите, будуть працювати на тих маршрутах, які виграє, де переможцем буде комунальне підприємство «Тернопіль-Електротранс». Нові автобуси закупили на умовах фінансового лізингу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, договір про це 21 лютого цього року уклали із Державним банком України. Договір укладений терміном 36 місяців по пільговій відсотковій ставці. Був дозвіл отриманий на укладення договору лізингу по відсотковій ставці не менше 17%. Але безпосередньо вже на рішення кредитного комітету, управління банком, було прийнято рішення фінансувати даний проект під знижену відсоткову ставку під 13,5, оскільки даний проект є насамперед соціальним. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.